Це таке домашнє завдання для українського виборця, щоб він не потонув серед рекламних гасел, публічних заяв, які не мають якогось конструктиву і не мають якогось, ну, якихось певних важелів. Тому що ми повинні вибирати обдумливо і робити свій раціональний вибір. Сьогодні ми будемо говорити про ці сфери діяльності, які прописані в Конституції України, на що президент має безпосередні права, безпосередні важелі. Над аналізом члени громадської організації працювали протягом 2 тижнів. Ми проаналізували 22 сфери, 10 із яких безпосередньо стосуються повноважень президента України. Це те, що прописано в Конституції статтею 106. Це питання оборони, міжнародної політики, це направлення ЄС, НАТО. Також ми аналізували сфери соціальні та економічні, екологічні сфери. Ми аналізували медичний напрямок освіти. Це те, про що говорили кандидати у своїх передвиборчих програмах. За словами регіональної представниці громадської організації «Центр.ЮА» Тетяни Степанової, програми кандидатів у президенти значно різняться, хоча є і спільні риси. Щодо анексованого Криму та до окупації Донбасу, Петро Порошенко підтримує механізм щодо використовування санкцій проти Росії і щодо доцільності введення на Донбас міжнародну місію ООН. Щодо Криму, він декларує, що його бажання повернути його політико-дипломатичним шляхом. Його конкурент Володимир Зеленський не має позиції щодо Криму у своїх передвиборчих програмах. Однак, коли наша команда громадської організації «Центр.ЮА» звернулася до команди Володимира Зеленського, нам повідомили, що вони планують повернути Крим дипломатичним шляхом. Але саме якими шляхами, якою стратегією вони не уточнювали. Щодо повернення Донбасу, Володимир Зеленський планує залучити країн підписантів Будапештського меморандуму. Результати аналізу члени громадської організації «Центр.ЮА» опублікували на своєму онлайн-ресурсі «Вибори президента 2019. За кого голосувати?» у підпункті «Другий тур». Вікторія Чернявська, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.